лишіть йому вікно. Може, воскреснути захоче, бо він живий із 8-ї години дзвонів, бо він живий як церква. Це один із записів виступу Тараса Мельничука. Тут він читає свій вірш під час вручення Шевченківської премії в 1992 році. Такі відео, а ще аудіозаписи невдовзі з'являться у віртуальному музеї поета. Ідея створення такого музею виникла ще 5 років тому. Так сталося, що 5 років тому в мене опинилися дві папки його рукописів. От, і була ідея передати їх десь в музей, якийсь архів, але я спочатку вирішив, що буде тяжко потім їх якось знайти і так далі. Це утруднить шлях до них. Спочатку треба їх оцифрувати. Зараз наші можливості дозволяють це, якби сучасні, щоб це було доступне для широкого загалу. Пізніше рукописів та фотографій Тараса Мельничука вдалося віднайти більше. Частина матеріалів досі не опрацьована, тому сайт доповнюватиметься поступово новими текстами, фото, аудіо та відеоматеріалами. Тобто це такий буде постійно живучий музей-архів, який буде доповнюватись новими матеріалами, бо їх загалом по людях ще є дуже багато. Також там будуть розміщені відео, на яких є Тарас Мельничук за його участі, зокрема його виступ на врученні Шевченківської премії у 92-му році, коли він став лауреатом, аудіозаписи, коли він сам читає свої поезії, і аудіозаписи спогадів численних людей, які його знали, які з ним спілкувалися, тобто впродовж минулих років. Мельничука не можна вважати ні 60 ні представником письменницького покоління 70-х років, так званих тихих сімдесятників, оскільки його творчість по-європейськи унікальна навіть у наш час. Чому вона може бути цікава сьогодні? Бо вона дуже дивує, вона дуже несподівана. Метафори Мельничука дуже несподівані, образи дуже свіжі. Ти можеш читати про якусь ідилічну картинку природи, і потім бац, несподівано з'являється НКВД-сти, несподівано з'являється жорстка реальність, як і в творчості, як у житті Тараса Мельничука. Письменниця Ольга Деркачова каже, ідея створення такого письменницького віртуального музею є цікавою, бо популяризуватиме творчість Тараса Мельничука. Письменницькі віртуальні музеї, вони потрібні, тому що вони сприяють популяризації творчості українських авторів. І віртуальна мандрівка віршами – це взагалі цікаво, і особливо віршами, життєписом. А Тарас Мельничук, він такий, що вартує. Відвідати віртуальний музей Тараса Мельничука усі, хто цікавляться творчістю та біографією поета, можуть уже сьогодні. Володимир Гарматюк, Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».